Сим, та європейським країнам, дякую за ідентичному голові з Україною, дякую за Національний банк України та Європейським Союзом за те, щодо отримання України допомоги Європейського Союзу у сумі по 2 мільярда євро. 02, 03, в цілому. Колеги, прошу голосувати і прошу підтримати фінансування для української економіки. Голосуємо, підтримуємо. 02, 03, в цілому.